Всім привіт! З вами знову я, Ігор Бондарчук. І сьогодні я вам розкажу мега-круті та цікаві історії із життя та діяльності нашої організації. І першу новину я вам розкажу якраз про дніпровського стрілка. Так-так, саме про того, який 5 людей поранив і 5 людей вбив. І суть в тому, що поліція його дійсно затримала, але історія зовсім в іншому. І всі хотіли з'ясувати і розібратися, хто ж цей Артемій Рябчук. І в принципі зрозуміти передумови, чому саме він здійснив такий фатальний, жорстокий злочин. І все ж таки змогли розібратися, з'ясувавши в нього. За його словами, він це зробив через дідовщину, а також через певні конфлікти на самій службі. Що, в принципі, до цього й привело. Адже він попередньо ще здійснив викриття 2 місяці тому. І його просто захейтили співслужбовці, що, в принципі, і викликало такі наслідки. А що ви думаєте про цю історію, напишіть, будь ласка, в коментарі. А тепер про війну за касові апарати, точніше, супротив ФОПів щодо касових апаратів. І йтиметься якраз про те, що депутатів евакуювали із Верховної Ради через ті самі підземні тунелі, через ризик того, що ФОПи можуть зайняти будівлю Верховної Ради. І ви не повірите, але було дійсно ряд затримань, і активістів, ФОПів, і представників громадськості дійсно було затримано працівниками правоохоронних органів. Поліція в той час, ну, дійсно спрацювала блискавично і, в принципі, намагалася якомога сильніше стримувати громадський порядок. Однак, потрібно розібратися у передумовах, чому саме ФОПи приходять і вчергове здійснюють протести біля Верховної Ради України. Вони сподіваються, що депутати Верховної Ради якраз зможуть розібратися в ситуації і не будуть переламувати їхній бізнес. Адже тільки, якщо можна уявити, якщо ми візьмемо будь-який населений пункт, чи то село, чи невеличке містечко, для когось встановити навіть елементарно касовий апарат, який вартує разом із системою близько 40 тисяч гривень, це не такі уже і маленькі гроші. Через те самі ж і підприємці дуже негативно висловлюються з приводу введення таких обов'язкових умов зі сторони наших можновладців і вважають, що такими діями ще більше хочуть усугубити ситуацію і податкову, і економічну в Україні. 990 порушників швидкості, ті самі фантоми, точніше Шкоди Кадіаги, вийшли нарешті на полювання. І ці 4 автомобіля вже змогли зафіксувати, ну, багато перевищень швидкості, і, в принципі, не всі їх помічають серед загального ритму руху. І мені б здавалося, що це досить таки хороша і перспективна історія, яка буде впроваджуватися в майбутньому. Але на даний час ми побачимо, я думаю, якраз тоді реакції водіїв, коли до них прийдуть штрафні платіжки. Уже більше 5 років громадська організація «Стоп корупції» активно здійснює боротьбу із піщаними нелегалами. Точніше, надродерами і тими, хто грабує українські надра. І я хотів би навести за приклад Дніпропетровську область, де ми разом із місцевою громадою активно виступаємо в протистоянні піщаним нелегалам. І дійсно, цього разу також вдалося зафіксувати тих самих надродерів, які возять ту саму піщану суміш на ту саму піщану трасу. Зараз я говорю про трасу Н-31. Я думаю, всі ви про неї чули, адже тут якраз купа було корупційних скандалів, і в тому числі напрямок Решетилівка для багатьох водіїв уже стала як знаковою на карті. Наші правозахисники та журналісти викликали правоохоронців, зафіксували нелегальний видобуток піску, а також створили передумови для того, щоб цю техніку евакуювали з місця. Але, на жаль, правоохоронці, як завжди, бездіють. Ми будемо активно супроводжувати це питання і створювати передумови, щоб правоохоронці належним чином реагували не тільки в Дніпропетровській області, а й в місті Києві. А тепер вам розкажу про ті самі золоті горщики. Точніше, вони будуть білі, але золотими будуть йоршики, а також дороговартісні сушарки для рук від компанії Dyson. Посадовці «Укрзалізниці» хочуть витратити на реконструкцію вбиралень на вокзалі близько 30 мільйонів гривень. Самі задумайтеся, що тільки на біде і йоршики потрібно витратити аж цілих 400 тисяч гривень. Я думаю, що після таких цифр уже контролюючі та правоохоронні органи будуть звертати активну увагу на учасників тендеру, а обов'язково саме на переможців.
Користуючись нагодою, хотів би побажати успіхів, а також перемоги нашим олімпійцям, які поїхали на зимові Олімпійські ігри. Ми чекаємо вас з перемогою на Україні!